Слава Україні! Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Зараз у нас початок жовтня, різко похолодало, весь вересень був дуже теплий, побив всі температурні рекорди. Ну і тепер потрібно попередньо зібрати бджілок у зимівлю. Попередню збірку гнізд зробити. Ну і зараз подивимось. Покажу заодно свої пізні медоноси. Я кожен рік саджаю, висіваю фацелію. Участок розділив на декілька частин і одну або дві частини я займаю під фацелію. І потім на цьому місці, в слідуючому році, в наступному році саджаю інші культури, помідори, там, кукурудзу, гарбузи, там, перець, будь-які інші культури. Площа за цей час насичується поживними речовинами і дуже це корисно. Один участок, так і тут ось інший участок. Також отак росте фацелія. Цей трошки раніше, тут фацелія вже більше відцвітає, але бджілки дуже інтенсивно літають. Десь сусід висадить теж для своїх бджіл, мої прилетять туди. І так, в принципі, ми і виживатимемо спільно. От я би так сказав, що чим більше кожен підсаджуватиме якісь культури для пізнього та для будь-якого медозбору, то нам всім трішечки буде плюс. Так виглядає павловнія, яку я садив 4 роки тому назад. Вона вже там вище за провода. І в цьому році випустила такі китиці. Отакі китиці, якщо видно, по всьому дереву на осінь. Тому це перший признак того, що в наступному році буде це дерево весною цвісти. Отак виглядає. Це саме сильно росле дерево. Є, звичайно, менш. Я зараз підійду до самого стовбура, щоб зрозуміти. Так, ось моя рука. Ось приблизно товщина цього дерева. Товщина стовбура в основі. Отак, там є, я далі повисаджував такі дерева. Теж скоро будуть випускати цвіт. Пороздавав сусідам, знайомим. Цікаве дерево, але воно у нас заборонено до масових висаджувань, тому що це і інвазивне, скажімо так, дерево, павловнія. Є місцеві сорти, які воно, я так розумію, що забиває. Тому цікаве дерево, да. Але оце така ситуація. Тому, не знаю, можливо, з часом піде на дрова, а на його місці я якесь інше дерево висаджу. Я вже почав перекомплектацію сімей, перекомплектацію рамок. Той ряд я вже пройшов, цей ряд почав вже проходити. І зараз відкриємо вулик. В основному в мене по 2 сім'ї у вуликах лежаках. Через перегородку. І тут я таку планочку придавлюю, щоб менше було щілин. Так, дивимось праву сторону. Так, бджілок достатньо. Так, я вже користуюсь димом, для того, щоб просто швидше з ними працювати, щоб вони мені давали. Зараз я встановлю камеру і спробую це все показати. У цій сім'ї у нас виходить так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рамочок. Так.
обсиджують достатньо щільно на перший погляд. Ну і зараз ми розберемо гніздо, подивимось і перекомплектуємо за необхідності. Тут за заставною в мене стоять отакі рамочки із нуклеусів, із міні-нуклеусів під захистом бджілок. Вони не дають молі тут розвиватись. Так. Ну і розбираємо. Не знаю, не все буде якісно видно, тому що я встановив телефон, а тут трошки нижче, але я буду піднімати і показувати. Так. Тут, як ми вже порахували, 7 рамочок. Так, от крайня рамочка. Отак виглядає. Так, повністю медова. З цієї і з цієї сторони. Повністю медова. Є бджілки, обсиджують. Гарна рамочка. Так, це те, що я робив закормку. Десь, мабуть, місяців 1,5. По 300-400 грам давав. Ну, не кожен день, але от, навіть маточку знайшов. Так, тут десь тільки що була. Ну, тобто друга рамочка вже і вже тут є розплід. От розплід, от маточка. От, якщо видно, от маточка. Так, мічена. От, і є засів. Тобто вона продовжує сіяти. Ну, не знаю, так, третя частина, якби, да, розплід, а тут все мед. От. І з цієї сторони те ж саме. От, якщо видно, це все розплід. Так, ставимо. Тобто друга рамочка і вже з розплодом. Ну, але це не факт, що вони там всі далі з розплодом. Вона може бути там 2-3 рамочки і все. А може бути навіть і одна. Так. Слідуючу. Наступну. От раз. І тут що в нас? Розплід вийшов і вони вже залили медом. Тут запечатаний, а тут відкритий мед, який вони вже залили. Так, тут що? Тут те ж саме вийшов розплід. Вся повністю медова. І так що, значить, в цьому випадку мені і не прийдеться нічого перекомплектовувати. Так, наступна рамочка, дивимось. Що тут? Ага, через одну і теж є розплід. От. Тому оце так. Оце так. Теж є розплід. Так. Йдемо далі. Так, тут що? Тут повністю медова і теж вийшов розплід, вони залили. Ну оце так. Тут трохи перга є. Ну і далі, я думаю, дивитись не будемо. Тобто далі всі медові. Ну оце така ситуація. Так що тут я не буду її перекомплектовувати. Так вийшло, що вони через одну рамочку в них розплід. Так, відкриваємо тут же через перегородку слідуючу, наступну сім'ю. Так, тут рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теж 7 рамок до перегородки. Ну і також в мене тут стоять отакі нуклеусні рамочки. Сухі, це суш. Так. І дивимось, що у нас тут, як обсиджують бджілки. Те ж саме крайня рамочка. Добре обсиджують. І вже є. Тут на крайній рамочці теж розплід. Так, ідемо далі. От, медова, повністю медова, якщо видно, да? От поближче, з двох сторін. Повністю медова. Обсиджена рамочка, добре. Так. Так, тут що? Тут дуже багато розплоду вийшов і ще виходить. І вон маточка, теж маточку знайшов, зараз покажу. Ось маточка, якщо видно. Ось маточка. Ходить, мічена, так. Ось.
Наступна рамка. Наступна рамка повністю медова, там трохи був розпліт, можливо є засів, я зараз не дивлюсь все. Далі дивитися не буду, тому що зрозуміло, що це і все. Бджіл достатньо. Розпліт ще є, вирощують. От. Тому тут їм нічого і не потрібно робити. Все, переходимо до наступного вулика. Так, відкриваємо. Дивимось. Так, що тут? Ну, дивимось. Наскільки видно. Так. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 рамочок. Ну і зараз я поставлю телефон і будемо знімати, що тут у нас є. Так. Те ж саме нуклеусні рамочки стоять під охороною бджілок. Так. Ну, димом не користуюсь, якщо потрібно буде, якщо бджілки будуть трохи мені не давати, тому тоді я візьму дим, а так поки що не потрібно. Так, крайня рамочка, дивимось, що тут. Ну, медова, трохи запечатано, тут трохи відкритого меду. Гарна рамочка. Крайня рамочка. Так. Там далі. Так, повністю медова. Чуть-чуть тут не запечатано. Те ж саме. Тут трішки перги наносили, але повністю медова. Друга рамочка. Це із 7. Йдемо далі. Наступна рамочка. Так, що тут? Отут повністю, от, якщо видно, розпліт. В основному запечатаний розпліт. От зараз я бджілок трошки порозганяю. Так, от. Запечатаний, така гарна печатка. Ну і там видно, що маточка ще далі сіє. Так, з цієї сторони те саме. Ось печатний розпліт. Ну і тут вся рамочка медова. Гарна рамочка. Так. Наступна рамочка. Так, повністю розплід вийшов. От, до речі, маточка. Зараз я її покажу. Ось маточка, видно? Ось маточка. Я ще поближче, так. Ось маточка ходить. Так, і тут повністю засів. Повністю засіяно. От, і з цієї сторони теж саме. Розплід. Тому от між цими двома рамочками потрібно буде поставити повністю медову. І от зараз ми дивимось наступну. Якщо вона така медова, то ми її поставимо між цими двома рамочками. Зараз дивимось. А можливо вона також з розплодом. Не знаю. Так. Тут розплід вийшов. Ось остатки розплоду. Якщо видно. Так. Остатки розплоду. Так, поки що засіва я не бачу, але дуже так, що може маточка і засіяти. Так, не знаю, зараз будемо думати. Можливо, ми цю лишимо. А ну, слідуюча, наступна рамочка. А ну, наступна рамочка. Теж така розплід вийшов. І тут вони пергою, в основному пергою. Так. Ну, зараз будемо думати. Так, я думаю, що цю рамочку ми між цими розплідними і поставимо. Тобто оцю рамочку ми ставимо між цими двома розплідними. Отак ми і пускаємо в зрив.
Ну і все, складаємо. Оце якби вся процедура. Чому я так роблю? Якщо дві рамочки такі будуть розплідні, там вони ще більше заберуть корму, тому що розплід вони не завершать зараз. А маточка буде сіяти і сіяти ще довго. І вони оті дві рамочки виберуть, і там майже не буде корму. І там збереться весь клуб. Тому якщо ми розріжемо більш медовою, чи навіть знизу трохи буде перги, ну така повністю майже медова, да? То їм тоді вистачить, тому що будуть крайні рамки медові, і ця практично медова. І клуб тоді збереться вже на більш медових рамках. Їм тоді вистачить цього корму до весни. Так, наступну подивимось. І я думаю, що вона практично така ж. Сім'я. Так, покажу ближче. Отак виглядає. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут 6 рамок. Так. Ну і зараз подивимось цю сім'ю, що вона собою представляє. Також під захист стоїть така ця в мене із нуклеусів. Уж пуста. І зараз подивимось, що тут у нас в цій сім'ї робиться. Ну, сім'ї приблизно однакові, тому процедуру одну і ту ж саму я повторю якби у кожній сім'ї. Крайня рамочка. От показую ближче, щоб видно було. Медова, повністю медова. Так, медова повністю. Наступна рамочка. Так, от тут уже розплід. Якщо видно, от уже розплід. Так, ну його небагато. Тут розплід тут вийшов, вони забили тим якби підкормкою тою КАС-81, яку я їм давав. Так, наступну рамочку дивимось. Ця трошки легша. Так, і тут знову ж таки от маточка. Маточку дуже видно. Ну, така частина, знову таки, я дивлюсь, вона засіяла маточка. Тобто така частина рамки вже йде далі засів. От. Ну і зараз будемо знову таки розрізати. Тобто це вже друга рамка з розплодом. Дивимось третю рамку. Так, трошки вони зашуміли, я їх трохи диму, щоб вони мені дали працювати з ними. Так, наступна рамочка. Тут що? Ну, розплід вийшов, так. Бджіл достатньо, от видно, що бджіл достатньо, так. Розплід вийшов. Ну, нема розплоду. Але засів все рівно є. Ну, тобто отак маточка все рівно засіяла. А і тут є розплід. Тобто третя рамочка вже з розплодом. От тому ці всі рамки потрібно тепер порозрізати медовими рамками. Зараз дивимось наступну рамочку. От 6 рамок і 3 з них розплодних. Ну, 3 з розплодом, так? Так, а ну наступне. Що тут? О, все, тут уже немає розплоду. Тут трохи перга, але зверху все медово. Все, тому наступна, я її вже це крайня рамочка вже до перегородки. Я її не трогаю. Там повністю вона медова і медова з пергою. Це як правило, я її навіть і дивитися не буду. І тепер ми оце будемо розрізати. Так, тобто тут трохи розплодна. Так. Слідуюча, наступна. Повністю медова, знову розплодна. Тепер тут потрібно поставити медову, тому ми крайню оцю ставимо сюди, повністю медову. Так.
бджілки не хочуть уходити, тому дуже акуратно треба. І крайню ставимо таку. З цієї сторони вона повністю розплід вийшов, вони туди наприск закидали, вона медова, а з цієї сторони ще трохи є розплоду. Оце таким чином я розрізаю гніздо. І так по всім вуликам, по всім сім'ям. Тобто бджіл видно, в принципі, достатньо. Сім'ї більш-менш, так можна сказати, середні, так, не сильні, але середні. Для зимівлі достатньо, тим більше, що вони через сплошну перегородку. Да, зараз покажу, як в мене виглядить дві сім'ї, як вони, значить, оцю планочку зараз я прибираю і покажу, як виглядає повністю дві сім'ї зі сплошною перегородкою. Так. От стоїть сплошна перегородка. Так, сплошна перегородка. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 в одній сім'ї рамок. Раз, два, 3, 4, 5, 6 в іншій сім'ї. І отак стоїть сплошна перегородка. Сім'ї не об'єднуються, живуть мирно, зігрівають. Вони тут формують практично спільний клуб для зимівлі. Ну і клуб з цієї сторони і з цієї сторони. Досить велика кількість бджіл. І прекрасно зимують. Ну, це якби так. Це якби так. От, закриваю. І ставлю таку планочку. От. І все. Оце все, що їх, практично все, що їх розділяє. Тобто вони і тут мають змогу виходити, і тут мають змогу виходити. Але ніякого об'єднання не відбувається, живуть мирно. Живуть мирно, живуть дружно. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока!